Фермери з усієї України звертаються до голови Верховної Ради, керівників фракцій та аграрного комітету щодо недопущення дикого ринку землі. Шановні народні депутати, звертаються до вас фермери Дніпропетровської області з вимогою продовжити мораторій на продаж землі. Уважаємі народні депутати, я глава Асоціації фермерських хазяйств, землесобственників Харківської області, глава фермерського хазяйства, хотів би обратитися к вам от імені фермерів Харківської області з просьбою прийняти закон у продлінні мораторія на продажу землі. Зараз, якщо оголосити продаж землі, кримінальний капітал накопичений кинеться на скупку землі. І наша молодь, наші фермери і наші приватні землевласники втратять можливість розвивати свої господарства, втратять можливість працювати на своїй землі. Доведеться їхати на чужину. Сьогоднішній день не може бути запроваджений ринок землі з кількох підстав. Перша підстава – немає законодавчого забезпечення щодо функціонування ринку землі. Друге, у нас зараз йде війна. І третє, держава на сьогоднішній день не вирішила ті питання, які вона повинна була вирішити вже на протязі останніх 10 років. Всім зрозуміло, що саме аграрні холдинги лобіюють відкриття ринку землі. Акумулюючи величезну кількість грошей і маючи доступ до дешевих кредитів за кордоном, вони зможуть скупити величезну кількість землі і цим самим будуть впливати як на політику, так і на продовольчу безпеку України. І фермери Чернігівщини сказали, якщо депутати не приймуть продовження мораторію, вони з сім'ями підуть на Київ. Полтавські фермери зібралися на позачерговому засіданні Ради і було одностайно прийнято рішення про заборону продажу землі. Звертаємося до всіх небайдужих, до всіх фермерів, до всіх народних депутатів і всіх депутатів всіх рівнів з відкритим листом і з проханням, щоб продовжити мораторій. Сьогодні підписані відкриті листи від усіх обласних асоціацій фермерів. Ми просимо і вимагаємо визначитися із законом про мораторій та включити його до порядку денного. Ми не проти цивілізованих ринкових земельних відносин, але в умовах розбалансованої правоохоронної системи, в умовах несправедливих судів, корумпованого Держгеокадастру та відсутності доступу до фінансів, ні про який цивілізований ринок не може йти і мови. Це буде дикий ринок землі, який поставить під загрозу знищення саме невеликих виробників, саме фермерів, які сьогодні створюють той продукт, який опиниться в українців на Новий рік. Шановні депутати, не провокуйте фермерів на спротив, не знищуйте українського виробника, не знищуйте село.